Всім привіт з Будапешту! Сьогоднішню свою прогулянку починаю трохи запізно. І починаю її з громадського транспорту. Хочу сісти на автобус. Залишайтеся зі мною, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Сьогодні показуватиму вам Будапешт. Продовжуватиму це робити, тому що у попередньому відео у мене теж була насичена програма знайомства з цим містом. У минулому відео каталася на колесі огляду та побачила Будапешт з висоти пташиного польоту. Потім відвідала базиліку Святого Іштвана та новорічний ярмарок, що розмістився перед нею. Гуляла цим прекрасним містом і показувала його вам. Ось так виглядає зупинка. Чекаю свій автобус. Мені дуже подобаються тут вулиці, такі широкі, ошатні. У мене ще є час насолодитися безкоштовними поїздками громадським транспортом Будапешту для українців до кінця 2022 року. Чи продовжать потім цю пільгу, я не знаю. З берега Пешт ми зараз дістанемося з вами іншого берега, який має назву Буда. Місто розділяє річка Дунай, і через неї прокладено багато мостів. Проїдемо одним з них. Подумки провела паралелі з моїм рідним Києвом, де річка Дніпро розділяє лівий та правий береги. І мені Будапешт у цьому плані трошки подібний на Київ, але, звісно, ці міста унікальні, різні. Зараз прямую вздовж набережної, вже з іншого боку, на стороні Буди, до замку Буди. А проживаю я у Пешті. Подивіться, яка краса навколо. Ну тут можна знімати цілодобово. Тому показую вам лише уривками, щоб ви мали мотивацію сюди приїхати та поглянути все самостійно. Королівський замок – це комплекс різноманітних споруд, де, щоб побачити все, треба гуляти декілька днів. Одного вечора, звісно, мені не вистачило побачити все. Я шукала фунікулер, бо дуже хотіла проїхатися саме ним. Також Королівського замку можна дістатися 16-м автобусом. А я вирушила на пошуки фунікулеру. Він знаходився трохи далі, тому довелося ще помандрувати місциною. Бачила гарний заклад, поки йшла, такий на французький манер. І ось так виглядає замок Будда здалеку. І ця фортеця, цей замок ховає величезну територію старого міста, де можна гуляти і гуляти. Біля фунікулеру побачила ось таку старовинну емблему, і арка тут також розташовується, з яку проїжджає транспорт, і виглядає все це дуже ефектно. А ось і фунікулер. Я не мала певних очікувань щодо фунікулеру, проте я хочу вам сказати, що це може бути не обов'язковою частиною вашої екскурсійної програми. Квитки коштують не так і дешево, 3000 форентів, тобто 300 гривень за підйом та спуск. Скористалася я лише підйомом, вниз вже вирішила спускатися пішки. Підйом триває десь хвилину, і якихось феноменальних вражень під час нього я особисто не отримала, тому що в Києві каталася фунікулером. Якщо для вас це вперше користуватися таким транспортом, можливо, буде цікаво. Якщо ви вже знаєте, що таке фунікулер, то раджу піднятися якимось іншим чином, тому що дорога не така далека, не така важка, а фунікулер – це більше така розвага, якщо у вас є настрій витратити зайві кошти. Не будьте як я, обирайте першу кабінку для того, щоб проїхатися фунікулером. Я пішла у другу, у ній майже нічого не було видно, поки піднімалася я. Тому ось такі враження в мене склалися від фунікулеру. Він старовинний, такий ретро-вигляд має. Ось так виглядає місто, коли підіймаєшся фунікулером, проте все дуже швидко.
раз, і ти вже піднявся і гуляєш замком та частиною міста Буда. А тут концентрується безліч музеїв, ресторанів, готелів і, звісно ж, гарні архітектурні надбання Угорщини. Мене дуже вразила ця церква. Католицька церква Святого Матіаша, яка була сьогодні зачинена, бо прийшла гуляти я сюди ввечері. Якщо хочете не лише роздивитися вечірні вогні, а й потрапити всередину церкви, відвідати різноманітні музеї та роздивитися замок Будайський, то приходьте сюди вдень. Ввечері тут теж є на що подивитися, і все це дуже гарно підсвічується. Багато людей гуляє, хочеться розглядати все навкруги та насолоджуватися цією вечірньою атмосферою. Проте церква зачинена, і багато різних точок, які можна було б відвідати, теж зачинені. Двіжуха тут є, на площі біля церкви. Тут можна посмакувати глінтвейном, скуштувати національну їжу, солодесенькі трубочки з різними начинками та інші угорські смаколики, скуштувати гарячий алкогольний напій або гарячий шоколад. І тут є чим зайнятися і ввечері. Проте вдень тут теж цікаво, і я зрозуміла, що Будапешт варто відвідувати протягом тривалого часу, тому що за декілька днів неможливо тут все встигнути роздивитися. Сам комплекс цей мені дуже сподобався, як все тут збереглося гарно, як все відреставровано, який вигляд чудовий має, які елементи різні тут є, які хочеться роздивлятися. І тут відкриваються гарні краєвиди на берег Пешт, на парламент, що ввечері підсвічується просто неймовірно. Тут можна зробити гарні фотографії. Взимку гуляти трохи морозно, і апетит вже нагуляла, тому завітала до ресторану «Пешт Буда», який мені порекомендував інтернет, щоб пообідати, набратися знов сил, щоб руки погріти, і цей заклад теж вартий уваги. Буду відверта, ціни тут вищі, ніж в інших закладах, десь в інших куточках міста, але це пояснюється розташуванням, історією закладу, і тут подається досить смачна їжа. Ось такий вигляд має меню. Майте на увазі, що окремо до чеку вам врахують 15% за сервіс. Я замовила каву, це знов у мене американо з молоком, в такій фірмовій чашці. Заклад мені дуже сподобався, бо тут приємна атмосфера, такий сімейний ресторан. Розрахований на туристів, також було багато відвідувачів з дітьми. Я вирішила замовити угорський рибний суп, який мені подали разом із хлібом, дуже смачним хлібом. Також обрала ось таке асорті різних смаколиків, угорська ковбаска, смачний сирний соус, і ось таким був мій обід. Як виявилося, що у супі достатньо багато риби, ікра риб'яча була, 3 чи 4 шматки великих риби. Суп прекрасний, дуже смачний, величезна порція, ще й там домашня паста була. А підкріпившись, можна йти гуляти далі. Мене зацікавила ось ця вежа. Там була об'ява, що дзвіниця вежі зараз не працює, бо в неї потрапила блискавка. Дуже цікавий факт. Мені ця вежа нагадала казковий об'єкт, наче там Рапунцель сидить, чи якась принцеса, що коси спускає з вікна. Вниз фунікулером мені вже спускатися не хотілося, тому я пішла повз парк, де натрапила на ось такий пам'ятник. Здивувалася, коли побачила ось такі таблички біля дерев, і здогадалася, що кожна табличка символізує певне місто,
і поряд росте дерево, присвячене конкретному місту. Знайшла мій Київ. І неспішно прогулюючись, знайшла дорогу сходами вниз, як альтернативу фунікулеру, на якому вже не хотіла кататися. Я думаю, що до цього комплексу, до Королівського замку, було б добре завітати також і вдень. Спустилася сходами на набережну, де ще ближче побачила з іншого берега підсвічену будівлю парламенту, біля якої гуляла і показувала це у попередньому відео. З цього берега це виглядає просто неймовірно та дуже ефектно. Дунаєм курсують кораблі екскурсійні. У мене була прогулянка сьогодні піша, до води не хотілося, холодно. І я повз набережну пішла до мосту, щоб його переїхати і дістатися своєї сторони Пешт. Милуюся оцими яскравими підсвіченими вогнями. Розумію, як темно зараз у моїй рідній Україні через російську агресію. А пам'ятаєте, я показувала вам ведмедика. Він відпочиває, а я прийшла на шопінг-стріт. Хоча б поглянути, що тут на цій шопінг-стріт. Бачу вже магазин Бобі Браун. Це такий, типу, місцевий пасаж, лакост. Зараз подивимось, що тут. А на цій вулиці розташовані не тільки мега-брендові люксові магазини, а й відомі всім мережі більш доступніших магазинів. Тобто це такий начебто величезний торговий центр, але розташований ось так на вулиці. І мені сподобалося тут. Тут така атмосфера дівоча, дуже гарна, гарна ялинка. Теж триває новорічний ярмарок. В Угорщині дуже багато усюди сувенірних крамничок, де можна придбати різні дрібниці, і це може бути будь-що. Тут продається в сувенірних крамницях від солодощів, кераміки, посуду до національного якогось вина в химерних пляшках, і тут можна придбати все. Новорічний ярмарок зачинявся вже о 9-й вечора, тому варто було встигнути щось поїсти, якщо ви хочете це зробити. А я вирішила завітати на філіжанку гарячого шоколаду в дуже відому кав'ярню, що працює з 1860 року. Цей заклад має величезну історію. Він теж працював сьогодні до 9-ї, але я встигла за декілька хвилин і посмакувати смачненьким, і побачити цю красу. В такому старому будинку, в старому приміщенні розміщується цей заклад. І тут хочеться присісти, випити каву, нікуди не спішити, посмакувати смачним десертом. Багато дітей, багато дорослих, всім цікаво. Заклад ефектний, я б сказала, інстаграмний, але по факту досить історичний і існував за багато-багато років і до інстаграму, і до ковіду, і до всіх цих сучасних речей. Тому мене охопили різні емоції, коли я тут перебувала, якийсь захват. Замовила горіховий гарячий шоколад та шоколадний торт. І все це було досить ефектно, вишукано, смачно. Почуваєшся принцесою. В описі під відео я зазначила маршрут сьогоднішнього дня з локаціями. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи бували ви у Будапешті, тому що для мене це перший візит до цієї країни та цього міста. І ми з вами побачимося у моїх наступних відео. Тут є ще що подивитися, звісно. Я осягнула лише маленьку частинку, і в мене все ще попереду, але знайомство, я вважаю, відбулося з цим містом. Побачимося у моїх наступних відео. Всім бажаю гарного настрою і слава Україні!